вбивають ваші документи? Немає документів. Які документи? На що? На це? На права. Які права? Все, злазь. Та це 50 кубов, да ну! Злазь. Та це 50 кубов, ну куди? Документів нема, поїхали. Все. Куди їхати? Поїхали, зараз заведу. Та нікуди не поїду. Будеш сідати здані. Ні, ні, я не дам. Це ми мотоцикл не будемо. Бо наряд, зараз тебе загребуть взагалі, по бочкам хай... не дають. Хто по бочках не дає? Та, пожалуйста. Злазь. Не буду. Злазь по-хорошому. Так документи де твої? Дома документи. Давай, все. Свободі. Так а може пай. Якось так? Ні. Та ну може якось так. Скільки? Та ну скільки? 50 рублів максимум. 50 рублів, знаєш, що мама тату не дасть. За 50 рублів? Да. Ну все, злазь. На, їй, думаєш, поїдеш. Нікуди ти не доїдеш. Побачимо зараз. Він не заводиться так. Що це таке? Та він так не заводиться. Їдь. А як його заводять? І лапки немає. Не знаю. Є. Що з ним робити? Ну давай, заводь. Так я й поїду. Що ти поїдеш? Ти заведеш і все. Як все? Давай. Так це ж треба якось, я не знаю, толкати. Ну давай. А так... Главное заведи. Так мені треба сісти просто. Ну сідай. Так. Ну давай быстрее. Так не хочу. Молодец, блядь. Проебал. Проебал. Я хожу.